Так, сьогодні будемо розглядати ще три задачі на що ж таке? На орієнтованих графах. Задача перша – це топологічне сортування. Ну, я сподіваюся, що ви щось таке пам'ятаєте з лекцій по теорії відношень. У вас були часткові порядки. Довільний часткові порядок можна лінеаризувати. Тобто перетворити його на лінійний шляхом додавання певних додаткових зв'язків. Саме цю задачу ми називали задачею топологічного сортування. Зараз ми будемо її називати так. Нехай же це у вас певний орграф. І ми будемо називати топологічним сортуванням процедуру, яка нумерує вершини таким чином, щоб всі ребра йшли від вершин з меншими індексами у вершини з більшими індексами. Топологічне сортування. Це процедура нумерації вершин. Після якої ребри виходять з вершин з меншими індексами і заходять у більші індекси. Тобто, якщо у вас є ребро, то це обов'язково менше, то це обов'язково більше. А ти можеш не завжди виконувати. Зараз формулюємо, коли виконується, коли ні. Тобто, скажімо, є у вас певний орграф. Так? Ну і його можна подати у вигляді. Ну і в нас буде що? Ребро АБ іде ось так. Ребро АС іде ось так. Ребро БД якось отак, і це де ось так. То бачимо, що всі ребра будуть йти зліва направо. На? Коли в нас виникає така задача взагалі? Ну, скажімо, ви навчаєтесь 4 роки бакалаврату, є певна послідовність дисциплін. І певні дисципліни треба вивчати лише після того, як ви вивчили якісь інші дисципліни. То другий семестр матаналізу, лише після першого семестру матаналізу, так? Навпаки, не можна. Фізику, коли ви вже щось знаєте з матаналізу. Ну і так само. Диференціальні рівняння після того, як ви опанували лінійну алгебру. А є предмети, які не пов'язані. Тобто, скажімо, програмування і математику можна паралельно вивчати. Ось. Тоді ми будуємо діаграму навчального процесу. Що за чим треба вивчати, які послідовності, а потім її генералізуємо, розбиваємо на семестр. От таким ми кожен рік займаємося, щоб впіхатися в ті рамки, які нам ставлять. Ось. Це може бути процедура, ну, скажімо, конвейерного виробництва. Коли у вас є певні деталі, вони повинні вироблятися там з інших деталей, ну і то ви будуєте схему процесу і вишукуєте ці конвейери у ряд. Щоб наблюдати, що за чим відбувається. Якщо буквосполучення діаграма Ганта вам про щось говорить, ну, добре, потім дізнаєтесь. Це діаграма бізнес-процесу. Тобто ви для кожної задачі ставите часові межі, і потім вам потрібно вибудувати процедуру виконання послідовно цих задач, так, щоб вони не перекривалися, бо перекривалися слабко, і щоб для виконання кожної задачі все необхідне вже було роз'яснено. Так само в динамічному програмуванні відбувається. Коли ви зводите задачу до підзадач,
І треба їх вишукувати в правильному порядку, щоб не треба було повертатись назад. Ну, то будете йти лише зліва направо. Да? Добре. Добре. Якщо у вас в вашому орієнтованому графі є контур, тобто цикл орієнтований, то ви не зможете його топологічно відсортувати. Тобто буде контур, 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 ви намагаєтесь розтягнути в одну лінію, а він з кінця все одно повертається на початок. Тобто. Якщо ваш граф містить контур, то він не сортується топологічно. Тільки орієнтований чи буде? Звісно, орієнтований. В будь-якому розумієш, не зрозуміло, де про початок і не кінець. Діаграма Хассе, ну ми їх малювали як неорієнтовані графи, але ми там чітко знали, що у вас початок зверху, так, а кінець знизу. Тобто там ця стрілка була ніяка зараз. Ось. Так ось, виявляється, що якщо граф не має контурів, то його завжди можна топологічно відсортувати. І ми зараз наведемо два алгоритми, які це роблять, виходячи з різних ідей, як це можна зробити. Так, визначимо. Ми будемо називати джерелом. Низька source. Таку вершину, в яку не входить жодного ребра. Джерело – це вершина, в яку не входить жодного ребра. Ребра з неї лише виходять. Ми будемо називати стоком. Англійською це буде або дійсно сток, або так, там не так. Таку вершину Т, з якої не виходить жодного ребра. Тобто, ну, скажімо, на цьому графі вершина А є джерелом, бо з неї ребра лише виходять. А вершина Д є стоком, бо в неї ребра лише заходять. Ня? Ось. Ну, в орієнтованих графах джерел може бути декілька. І стоків також може бути декілька. Ну, як ви. Але що можна стверджувати? Значить, якщо у вас є ациклічний граф, ви їх називали дагами. Всі пам'ятають? Так ось, у кожному дазі, здається, так, за правилами українського, граматичного. Значить, у кожному дазі є обов'язково хоча б одне джерело і хоча б один стік. Давайте все ж так написати. Не знаю, як воно коректно. Довести зможете? Ні. А ви? Давайте, пускай. Припустимо, що в ньому нема столу. Тоді починаю, як, тобто, беру довільну вершину,
з якої виходить хоча б одне ребро. Бо якщо з неї не виходить ребро, то це сток. Значить, беру вершину, з неї виходить ребро. Отже, переходжу. Якщо це не сток, то з неї також виходить ребро. Переходжу, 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 переходжу. Скільки я так можу разів переходити? Скільки завгодно, тому що завжди є ребра, які кудись виходять. Але вершина графі – скінченна кількість. Через максимум n кроків, де n кількість вершин, ви перейдете у вершину, в якій ви вже були. І утворюєте цикл. А в DAO циклів нема за визначення. Да? Як тепер довести, що в нього нема? О, є джерело. Берете всі ребра, перегортаєте, і джерела перетворюються у стоки. А сток завжди є. Так? Ну, знов таки, ну це дуже прості міркування. Я сподіваюся, що вони вам доступні. Самостійні доступні, так сказати. Добре. Тепер дивіться, ідея. Ось в мене дах. Так? Грав без контурів. Якщо я візьму його сток, ну то сток має знаходитись десь наприкінці. Тому що за стоком нічого не йде. Тобто я можу знайти сток, привласнити йому останній номер і видалити з цього графу. Якщо ви видаляєте з дагу щось, то в ньому циклів не може з'явитись, і те, що ви держите, також буде дало. Знаходити в ньому інший сток, привласнити йому передостанній номер, і знову видаляєте. І так ви можете вершина за вершиною видаляти, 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 видаляти. Так? Ми це формулювали, знов-таки, ще у жовтні, коли описували процедуру лінеаризації часткового порядку. Ми там знаходили мінімальні елементи. Ну, стоки і є мінімальними елементами діаграми Хасса. Так? Ось. І задача лише одна. Чи можемо ми ефективно знаходити ці стоки? Можемо. За допомогою чого? Якого? Ви їх не так багато знаєте. Пошуку глибину. Берете довільну вершину, запускаєте пошук у глибину. Він біжить, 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 біжить по графу. І оскільки циклів нема, то рано чи пізно він зупиниться. Він не зможе нікуди перейти з цієї вершини. Оце є сток. Знайшли сток, видалили, берете довільну вершину, запускаєте пошук у глибину. Знову біжить, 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 знаходить інший сток. Ставите номер, видаляєте. Ня? Значить, оцю процедуру, яку я зараз танцювальними жестами описав, ми подамо у вигляді іншої процедури і трошки модифікованого пошуку в глибину. Значить, це в нас буде процедура, яка зветься DFS enumeration. Значить, це процедура, яка привласнює вершинам номери відповідно до обігу цих вершин процедурою пошуку в глибину. На вході. Маємо певний орграфік, який задається списками суміжності. Ну, як це зазвичай для пошуку. Він присвоює вершинам номери у порядку обходу пошуку. Що ми отримуємо? А? Що ми отримуємо? Послідовність номерів. Зараз я, власне, це і пишу. Тобто на виході маємо масив, тобто кожній вершині ми привласнюємо певний номер. Так.
Це буде рекурсивна процедура. Ну, знову, ми модифікуємо те, що в глибині у нас є. Ну, зокрема, через те, що якщо ми будемо починати з довільної вершини, ми можемо охопити не весь граф через орієнтацію ребер. Тобто можемо почати з умовної середини, не орієнтованому, ми б до неї повернулися з іншого боку. А тут можемо не повернутися. Ну, значить. Знов таки, ініціалізація. Ставимо флаг обробленості у неправду. Ось. Кладемо змінну n велике, це поточний номер. Починаємо ми з кінця. Тобто з кількості вершин, які в нас є. Далі пробігаємось по всіх вершинах, і якщо вершина ще не є обробленою, то запускаємо з неї пошук глибини. З'являється нові 100. Так, да, як так. Ось, значить, це нова процедура пошуку в глибину, яка є рекурсивною, тому вона називається дефіс рекурсія. Ось. І як вона працює, якщо ця дошка вже висохла. Маємо вершину S і поточний номер F. Значить, перше, ми кажемо, що вершина S вже оброблена. От, тому що ми викликали на неї цю процедуру. Yep. Там буде продовження алгоритму чи ні? Ось. Оце вже не буде зробити. А там все закінчилось. Далі. Перевіряємо всіх сусідів вершини S. Якщо серед її сусідів є вершини, які вже оброблені, то ми знайшли цикл. Ну, в цьому випадку для задачі топологічного сортування треба казати, що граф не сортується. Тобто, якщо в нас існує якась вершина V із списку суміжності вершини S, ми повертаємо помилку, що в графі є цикл, ну, контури. Якщо ж такого нема, то ми повинні обігти, ну як це, пошук всіх сусідів і для кожної викликати подальшу пошук.
виконуємо, ну просто викликаємо. Дефос на курсі для вашої набагаті поточного номера. Побігали. Вже нікуди бігти. Як у вас на іспиті. Ну тоді. В вершині S привласнюємо поточний номер N. А сам номер зменшуємо на одиницю. Так, поки що. Яка ж вона мокра. Так, подивіться на цей алгоритм. Серйозно. Скажіть, що вам не зрозуміло. Зараз буде приклад, воно стане ще зрозумілішим. Можна вопрос? Я. От смотрите, ви рисували от тут графік. Ну. Мы сначала поиском глубину дошли до сюда. Нет. А потом, когда мы типа пойдем сюда, то для этой вершины следующая будет селектор. Но там нет цикла. Це сенсей з простих алгоритмів. Ну. Не мстіть на колоки. Та ні. Добре. Ні, ні. В класичному алгоритмі там було дві пари. Там ну, номера окремо були, і були ще окремо знаки візита, да, щоб воно було ну, зараз знайдено. Встановлюватись лише на одному ланцюгу, на якому бігає DFS. Так? І якщо я дійсно знайшов вершину, яка на цьому ланцюгу вже була оглянута, то той я цикл. А потім я її знімаю, щоб дійсно на другому ланцюгу, якщо я впруся у вершину, яка вже є. Ага, так, ще треба щось малювати. Це все паніка через сесію. Тобто тут ми будемо входити лише в вершини, які наразі ще на обрані. Тобто ми не будемо запускати DFS для тих вершин, які ми вже пробігли. Ось. Тобто ще раз, селекти — це ознака, що ми вершину вже пробігли за DFS. Візити — це ознака, що ми от на даному ланцюгу DFS щось там робимо. Може створити цикл. Ні, так, здається, так буде все. Я наразі скажу, чому це воно. Якщо ось про ці два рядки забути, тобто не виконувати перевірку на наявність циклів, то ця процедура просто перенумерує вершини в певному порядку. І ми будемо насправді нею користуватись далі, коли будемо шукати компоненти сильної зв'язності. Золото.
Зауваження перше. Якщо в графі нема циклів, то процедура DFS Enumeration проставить вершинам номери у порядку топологічного сортування. Бо вона починає зі стоків і стокам ставить найбільші номери, як останні. Еще можно? Я. Мы должны снимать от N до того, как мы запускаем рекурсивную модель. Бо иначе ты не дійдеш до стоку с останнім номером. Ну, не дійдеш до стоку, щоб привласнити його останнім номером. Я ее никак, ну, если бы... Это рекурсивная процедура. А, да. Уже на другом уровне рекурсии, это будет на остальной операции. Сейчас. Первое. Если у нас нет циклов, то номеры, которые нам повернутся, это будут номеры згідно топологічного сортування. Если у нас цикли есть, то алгоритм завершится из поворота, что у нас есть цикл. Друге. То якщо не виконувати перевірку на наявність циклів, то алгоритм відпрацює коректно для будь-якого графу і просто перенумерує вершини в порядку входу DFS. Да? Бачимо якусь таку мережу. Ось. Тут якась транспортна мережа. Значить, де це хаб, і через якийсь багато чого проходить. Це джерело, є це стоп. Ну, єдине джерело, єдиний сток в цьому графі. Ось. Що буде, якщо запустити процедуру DFS Enumeration? Починаємо від вершини А. Ну, перша вершина нашого графу. Значить, з А біжимо у вершину Б. Тобто ми запускаємо DFS рекурсів. Він А оглянув, біжить у Б. Б оглянув. Біжить у наступного сусіда, це Є. З Є нікуди виходити. О, ми дійшли до кінця. Тому в вершині Є ми привласнюємо поточний номер. А поточний номер це в нас зразу обрічте 8. Ну, в мене 8 вершин. Починаємо ми з номеру кількість вершин. Так? Тобто Є це буде 8. Повертаємось обратно в Б. З Б більше нікуди йти, тобто його сусіди закінчились. Т
Тому B ми привласнюємо поточний номер, це буде номер 7, і повертаємось у А. Тобто, от у нас дерево входу, воно буде ось таке. Так? З А ми ще можемо піти у Д. Пішли у Д. З Д ми можемо піти у Б та у Е. Але ці вершини вже оглянуті, тому ми їх не чіпаємо. Ага. Значить, де привласнюємо поточний номер, це буде номер 6. Тому що далі вже нікуди йти. Повертаємось у А. З А теж вже нікуди йти. Тому А ми привласнюємо поточний номер 5. І це завершився перший виклик процедури DFS Recursion. Тобто ми почали з вершини А і все, що могли, добігти в цьому графу, добігли. Ідемо на наступну вершину з алфавітом. Вершина Б оглянута, вершина С ще ні. Тому наступний запуск DFS рекурсів починається з С. З С можна піти у А, але А вже оглянуте. І у F. Йдемо в F. F можна піти у D та у H, але D вже оглянута, тому підемо у H. З H можна піти у G і у D, D знов таки оглянута, ідемо у G. З G, E та D обидві вершини вже оглянуті. Тому G привласнюємо поточний номер C4 і повертаємось. З H вже нікуди йти, номер 3 повертаємось. З F нікуди піти, номер 2 повертаємось. Це номер 1. Відповідно, я можу сказати, що в мене... Треба обходити вершини у такому... Ну, не обходити. Відсортувати вершини у порядку таких номерів. І, звісно, можна побачити, що всі ребра будуть йти від менших номерів до більших. Я, з вашого дозволу, не буду малювати. Їх у ряд, бо ребер дуже багато. Це зрозуміло вам принцип? Так. Тут наразі є певна технічна складність, тобто я вам малюю алгоритми, ну взагалі кажучи, схематично. Тобто якщо ви будете їх програмувати, ну там у вас ще виникне там, трошки там, якісь моменти з певною формалізацією. Ось. Ну, але я сподіваюся, що вони, ну, якийсь баланс між наглядністю та формальністю у вас є. Тобто, ось цей приклад, як працює цей алгоритм, ці всі страшні викладки. Але воно дуже просто, звісно. Запустили з DFS, побігли, прибігли, номерки приставили, повернулися. І так, доки вершина не закінчиться. Добре. Це перший метод. Другий метод. Ну, ми можемо шукати не стоки, а джерела. Як, ну, відповідно, якщо стоки ми привласнювали найменші номери, то, вибачте, стока найбільші номери, то джерела треба було привласнювати найменші номери. Як можна шукати джерела? Ну, метод перший. Перегортаємо всі ребра. Джерела перетворюються у стоки. І пошук води. Ну і там єдине ще, що номери треба тепер у порядку зростання розставляти. Так? Ось. Але цей метод не несе для нас нічого нового, тому його розповідати не буду, я розповім інший метод. Як ще можна знаходити джерела? Це вершина, якої індекс дорівнює нулю, так? А як можна обчислити індекс? Через усі способи представлення графу. Ми посчитаємо. Так, у нас є матриця сутужності. І ми пам'ятаємо, якщо ми малюємо числа у стовпчику, то це буде outdeg. А якщо у рядку, то це outdeg, а у стовпчику це indeg. Так? Ось.
Ну і, мабуть, одразу до алгоритму. Так, там. Поставте якусь черту, що ми зараз будемо зовсім інший алгоритм малювати. Хай в нас А – це матриця сумішності графу G. Через А від І ми будемо позначати вектор, ну і ті рядок цієї матриці. Джерело. Якщо я її видалю з графу, то що відбудеться з матрицею? Ну, що відбувається з матрицею сумішності, коли ми видаляємо вершину, ну, джерело конкретно. Тобто вершину, з якої лише виходять ребра. З тих, хто є джерело. Ні. Джерело стає більше. Ну, відповідно, її рядок обнуляється. Тобто вершина зникає, і всі ребра, які з неї виходять, зникають. Але кожне ребро, воно ж і кудись заходить. Тобто у відповідному стовпчику також відбуваються певні зміни. І саме ці зміни дозволяють засобами лінійної алгебри ефективно видаляти джерела і шукати нові джерела. Алгоритм навіть має власну назву. Він не дуже розповсюджений, але він красивий. Так, значить, знов таки. Демокрон. Я не знаю, хто це, але, мабуть, поважна людина. Ні, ну скажімо там, хто такий Воршал, хто такий Флойд, хто такий Беллман, це відомо. Там Беллман динамічне програмування вигадав. А це хтось. Ну, мабуть, поважне людина. Дімінгер. То знаходимо нас орграф, який ми подаємо через матрицю сумішності. Ну, на виході знов-таки, Ну, я позначу цей масив як ТС. Бо ДН це ДФС номери, а тут інші якісь. Так, що ми робимо? 9. Так, по-перше, ми вводимо спеціальний масив B, який буде містити всі індеги всіх вершин. Сума елементів йотого стовпчика. Всі ребра, які заходять у дану вершину. І цей індекс ефективно обчислюється через матрицю сумішності. Так? Ну,
множина У – це множина досі необроблених вершин. Поточний номер, ну, оскільки ми починаємо з джерел, то починаємо з облички. Так, далі. Ладно, спробуємо наклонитися. Але підготуємося. Є хоча б одна необроблена вершина, треба щось робити. Що саме робити? Пробігаємось по всіх вершинах. Є необроблена досі вершина, у якої індекс дорівнює нулю, то це джерело. Йому треба привласнити номер і вилучити його з обробки. Так, ну я спробую. Сума и или данные. Це сума всіх елементів йотого стовпчика матриці суміжності, яка дорівнює індеву відповідної вершини. Тобто, якщо вершина викінта ще не оброблена, а індев в неї дорівнює нулю, то ми виконуємо наступні операції. Так, це буде 7 рядків. Добре, це буде 8 рядків. Значить, перша. Привласнюємо цій вершині поточний номер n і збільшуємо його. Спеціальному масиві B' Клясь повинен взятись, так? Так. Думаю, так. Юхось так не було. Там де? Ну, перед формом. Шикарно. Так. Це буде рядок 3,14. Ось. І нарешті восьмий рядок. Ні, знов таки, зараз буде приклад, все зрозумієте. Ну насправді, що тут відбувається? Коли ми оброблюємо вершину, так? Тому, ну, якщо в неї індекс дорівнює нулю, то це джерело, ми привласнюємо номер, і потім ми повинні його і виключити. Так?
то тут виключити легко, але що робити з ребрами? Ну, відповідно, кожне ребро, яке виходить з цієї вершини, воно зникає, і індеги відповідних сусідніх вершин повинні зменшитись на одиничку. Ну, саме у цьому рядку матриці вказано, в які саме вершини входять ребра, і коли ви віднімаєте, то там всі індеги будуть зменшуватись так, як потрібно. А там, де ребер нема, то тут нулі і нічого не відбувається. Приклад. Приклад поменше, поменше. Так, ребро. Так, ребро. Так, ребро. Так, ребро. Так, ребро. І, наприклад, так, ребро. Ось є такий граф. Метапантаграмний. Матриця суміжності. Ну, або це ж є. Що дивимося? У вершини А ребра виходять у дета С. Тому 0, 0, 1, 1, 0. З Б ребра виходять у А, Д і Е. Значить, А, Д і Е. Тут 2, 0. З С не виходить жодного ребра. З Д ребро виходить лише у С. І з Є також не виходить жодного ребра. Тобто дивитесь на цю матрицю суміжності і одразу розумієте, де в нас джерела, а де в нас стоки. Так? Вершина С та Є є стоками, бо тут суцільні нулі, а вершина Б є джерелом, бо тут суцільні. Да? Ось. Рахуємо вектор Б, вектор індеїв. Ну, треба просто просумувати всі числа в кожному стовпчику. І маємо, що це буде вектор 1, 0, 2, 1, а, вибачте, 2, 1. Всі стовпчики ще додам? Кожен стовпчик сумуємо окремо. Ну, тут одна одиничка, тут жодної одинички, тут дві одинички, тут дві одинички, тут одна одиничка. Це індеги моїх вершин. По вершину це входить два ребра, ось ось. Так, ми починаємо запускати алгоритм. Значить, дивимось. Там перший пробіг. У вас вершина B має індекс дорівнює нулю, тобто це є джерело. Тобто ми бачимо, що B від B дорівнює нулю, тому ми кажемо, що B має номер 1. А далі з цього вектору потрібно викреслити ось цей. Тобто B тий рядок матриці суміжності, який каже, коли саме, куди саме виходять ребра з B. Тобто це буде 1, 0, 2, 2, 1. Мінус 1, 0, 1, 0, 1, 1. Ви ж вмієте векторами знімати, так? Не те, що старий нинішній сенсей. Так, що ми маємо? 0, 0, 2, 1, 0. Причому цей нуль це вже оброблена вершина B, ми його далі не чіпаємо. Так? Ні? А, це далі. Ну, з цим ми пробіглись один раз у нашому форі. Так? На другому кроці дивимося знову на цей вектор B і бачимо, що тут ще є два нулі нових. Тобто, ну ще раз, що в нас відбулося? Ми взяли цю вершину B, викреслили. Так?
І вершина А стала джерелом. Бо в неї було лише ребро із Б, а воно зникло. І що? І вершина Є, здається, також стала джерелом, бо в неї взагалі всі ребра зникли. Тож ми бачимо, що Б від А дорівнює нулю, ми ставимо А номер 2. І B від Є дорівнює нулю, то ставимо Є номер 3. Тобто ми пробігаємось послідовно по всіх вершинах. Тобто номеруємо їх послідовно? От, там ну, нас B одиниць була, А. Ну, ще, на першому запуску там лише B було з нулем, B одержало номер 1. Угу. На другому запуску ми вже B не чіпаємо, але є ще дві вершини з нуля. Це А і Є. Ну, послідовно А одержує номер 2, Є номер 3. А вектор індеїв з 0, 0, 2, 1, 0 вже потрібно відняти два вектори. Вектор, що відповідає вершині А, це 0, 0, 1, 1, 0. І вектор, що відповідає вершині Є, це 0, 0, 0, 0, 0. А, ось це ребра. Це всі ребра, що виходять з А, ми їх видаляємо. А цей вектор це всі ребра, що виходять з Є. Їх нема, але ми їх все одно видаляємо. Про всяк випадок. Ось що ми тут одержуємо? 0, 0, 1, 0, 0. Причому ці вершини вже оброблено, ми їх більше не чіпаємо. Ням? Відповідно, у нас з'являється ще вершина D. Ну, то D одержує номер 4. А вектор B треба відняти, ну, оцей рядок матриці суміжності. Оце буде вектор 0, 0, 0. 0, 0. Причому ці елементи вже оброблені. Ну і далі. З невідворотністю заходу сонця. У нас є одержує номер 5. Це одержує номер 5, тому що це останній тут елемент і все. Фактично ми від графа залишили одну єдину вершину. Ням? Тож подивіться, ну, які головні відмінності цього алгоритму від попереднього. А. Ну, по-перше, ми працюємо з матрицями суміжності. Так? Тобто, якщо графи в нас є щільними, вони мають багато ребер, то матриці суміжності ну, трошки зручніші, аніж списки суміжності, які там невідомо якого розміру, невідомо скільки часу на обробку вона має. По-друге, ну, ось вершина Є – це сток, так? У DFS-нумерації вона була б самою останньою. Ну, як і вершина С. А тут бачимо, що Є, ну, має поважний номер 3 десь усередині. Тобто, цей алгоритм, він фактично виконує не пошук в глибину, а пошук в ширину. Він бере джерело і модифікує всіх його сусідів. Потім ще джерело, ще сусідів, ще джерело, ще сусідів. І взагалі, всі вершини, які будуть перенумеровані ось тут, так, тобто в межах цього циклу, вони всі будуть на одному умовному ярусі. Тобто спочатку будуть йти лише джерела. Тобто вершини, які взагалі ніяких ребер не будуть. На наступному циклі будуть йти лише вершини, яких ребра з джерел. Там перший рівень, так? Потім будуть йти вершини, яких ребра лише з вершин першого рівня. То буде другий рівень. Так само, як пошук в ширину структурує граф по ярусах, то тут так само буде граф структуруватись ну, за відстаню до найближчого джерела. Ось так. І це дуже зручно, коли ми саме розглядаємо задачі на транспортних мережах. Ну, система нафтогонів, так? Власне, от є джерела, є, значить, користувачі, і треба між ними щось якось структурувати. Ну, нам зручно їх структурувати за відстанню до найближчого джерела.
ну, там, з точки зору якоїсь економіки. Ось. Якось так. Да. Чи є у вас питання? Через усе мій сумбурний сьогоднішній виклад. Добре, тоді зараз перерву, а потім щось нове.